Селище Сартана, вулиця Пушкіна. Пан Олександр живе в одному з будинків. Каже, ще торік асфальту на цій ділянці не було. Дорога була шлак, пиль і бездорож'я, ямки такі небольші. Ну все було, терпіли. Діти тут гуляють, катаються на роликах, на самокатах. А це вулиця Зелена. Тут заасфальтували майже кілометр дороги. Дуже погана була. Раніше була шлаком, а тут ями були, а тут около мене були ями такі великі, що нельзя було, як це дощ йде, не могла виходити з дому навіть. Тогоріч металургійний комбінат «Азовсталь» групи «Метінвест» безкоштовно виділив Сартані приблизно 5 тисяч кубометрів шлаку. Завдяки цьому селище заощадило майже 200 тисяч гривень. Нині без асфальту трохи менше половини доріг, розповідає селищний голова Олександр Куркчі. В этом году мы планируем также сделать две еще улицы. Это порядка 4 тысяч квадратных метров асфальта. Мы уже подали заявку на 3 тысячи метров кубических шлака. Мы хотим продолжать отсыпать дороги второй категории. Волновайський, Нікольський, Мангушський і Бойківський райони. Комбінат «Азовсталь» групи «Метінвест» уклав меморандуми на безкоштовний збут вторсировини з найближчими селищними радами та районними адміністраціями області. Також шлак надають комунальним підприємствам міста. В прошлом году за 6 месяцев было утилизировано 160, порядка 160 тысяч тонн шлаковой продукции. За первый квартал этого года уже Метинвестом было предоставлено порядка 70 тысяч тонн шлаковой продукции для поселков и коммунальных предприятий города Мариуполя. Окрім цього, металурги планують безкоштовно надавати вторсировину «Укравтодору», але мають бути вирішені логістичні питання. Анна Слюсарова, Сергій Чакригін. Інформаційна програма. Дзеркало.